Відповідно до закону України про засади запобігання і протидії корупції, особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, до 1 квітня 2016 року повинні подати декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за минулий рік. Цим же законом передбачено проведення перевірки достовірності відомостей, зазначених суб'єктами у декларації. Така перевірка здійснюється як апаратом ДФС України, так і її територіальними органами, тобто державними податковими інспекціями, за місцем проживання суб'єкта декларування. При цьому перевірки здійснюються безпосередньо апаратом ДФС України на підставі отриманих копій декларацій, виключно щодо суб'єктів декларування, перелік яких визначений в підпункті 1 пункту 5 порядку проведення таких перевірок. До таких категорій посад відносяться президент України, голова Верховної Ради України, його заступники, прем'єр-міністр України, члени Кабінету міністрів, а також керівники центральних органів виконавчої влади. Щодо інших суб'єктів декларування, то перевірка проводиться територіальними органами ДФС за місцем проживання суб'єкта декларування. Що стосується місця проживання або податкової адреси. Податковим кодексом статті 45 визначено, що податковою адресою платника податків фізичної особи визнається місце її проживання, за яким вона береться на облік як платник податків. Тобто для здійснення перевірки достовірності зазначених у декларації відомостей відповідний орган протягом 10 днів від дати отримання такої декларації надсилає копію такої декларації. Щодо суб'єктів декларування, перелік яких визначений в підпункті 1 пункту 5 порядку проведення перевірок, до апарату ДФС України, щодо інших декларантів, до територіального органу ДФС за місцем проживання суб'єкта декларування. У ДФС рекомендують органам державної влади та місцевого самоврядування звернути особливу увагу на необхідність надання копії декларації до відповідних державних податкових інспекцій за місцем проживання суб'єкта декларування. Адреса державних податкових інспекцій у Тернопільській області розміщена на субсайті територіальних органів Головного управління ДФС в області. Адреса державних податкових інспекцій головних управлінь ДФС в областях та місті Києві розміщена на веб-порталі ДФС України.